Господи, Дух Святий, Ти веди, Ти веди, Ти вчи, Ти наповнюй нас, Ти дій силою своєю, а ми будемо послушні Тобі. І слово на сьогоднішній день, яке дав Господь, це саме слово послух. Знаєте, одне слово, але скільки в ньому глибини і розуміння. Особливо, коли ти вже рухаєшся в Господі, це слово для тебе це безкінечне. Воно не має ні початку, ні кінця, тому що ми є церквою. Чуєте? Сьогодні церковне служіння. Ми є церквою. І в світі церквою називають приміщення або зібрання людей. А Бог каже, церква – це люди. І кожен з нас є цим храмом Духа Святого. Кожен з нас є цією церквою. Але це вже наступний етап, коли ми відчули себе церквою. До того ми були просто учнями. І ми далі продовжуємо бути учнями. Учень. Слава Богу, що в нас в державі є можливість кожному з нас, і кожен з нас або вчиться, або прийшов цей етап в своєму житті навчальний, так? І ми розуміємо, що таке бути учнем. Учень – це тобі дають завдання, і ти його маєш можливість виконати. Але від тебе залежить, виконуєш ти його, чи ти можеш переписати, знаєте. Коли в тебе стоїть задача в житті, цю задачу можна прибігти до пастора чи до людини, яка навіть є з Богом, і сказати, от мені треба відповідь. І тобі, ти через цю людину, через Божу людину, отримаєш відповідь від Бога. Але Господь хоче нас навчити кожного бути учнями, які не будуть списувати, а кожен з нас буде сам розв'язувати цю задачу. Тому що скільки ви не отримали задач в своєму житті, скільки відповідей ви не прийшли, не отримали, це нічого вам не дасть. Тому що ми знаємо учнів, які списували або знали відповідь вже, це нічого не дає. Ви повинні навчитися, чуєте? І Господь хоче навчити нас, як вирішувати ці питання безпосередньо з найкращим учителем. Чуєте? З найкращим учителем, якого він нам дав. Найкращий учень тоді, коли ним займається індивідуально вчитель, правда? Ми всі знаємо зі школи, що кожен хоче з батьків, щоб вчитель і один учень. Чому? Тому що тоді є безпосередній контакт, тобто і цей найкращий вчитель, він ніколи не має одного і того самого підходу до цих індивідуальних занять, тому що всі діти різні. І правильне навчання – це коли вчитель, зважаючи на учня, має індивідуальний підхід до кожного. Наш вчитель, Дух Святий, він має до кожного з нас індивідуальний підхід. І тому немає шаблону, по якому можна дойти, або йти по дорозі Христа. Тому що кожен з нас, ми вже маємо в собі якийсь досвід, ми маємо в собі якісь події, які вже склали нас. А Бог хоче, щоб ми стали синами і дочками Його. Бог хоче, щоб ми являли синівство. Але ми, якщо будемо послушні Йому і дозволимо Йому з себе викинути ці каміння, які наклало в нас життя, тоді в нас все буде получатися. Але коли ми будемо хотіти самі, в нас нічого не вийде. І тому, церква, я хочу зачитати до вас слово. Це книга пророка Єремії, 7 розділ з 22 вірша. Господь говорить, «Бо я не говорив батькам вашим і не наказував їм того дня, як виводив їх з краю єгипетського, про справи цілопалення і жертви. Бо лише справу оцю я звелів їм, говорячи, слухайтеся голосу мого, і я буду вам Богом, а ви будете народом моїм. І ходіть усією дорогою, про яку накажу вам, щоб вам було добре». І все. Ну, це до старого заповіту відноситься, це до євреїв. Ні, ми є обрізані по серцю новозавітні. Ми теж належимо
до єврейського народу, до вибраного народу. Ми обрізані по серцю Богом. І це слово далі стосується нас. Пам'ятаєте, коли євреї ходили по пустелі, і скільки чуд вони бачили перед собою? Вони не тільки чудеса бачили, вони бачили постійно присутність Богу, Божу. Вони бачили стовп вогняний, який йшов перед ними. Вони бачили ту дію Божу, коли манна кожен день спадала з неба, і вони не були голодні. Вони бачили, коли море розступилося, і вони перейшли цим морем. І вони продовжували роптати. Чуєте? Все не так. Не так, як вони хотіли. Вони мали бажання серця свого, але вони не пускали в своє серце бажання Бога. Бог каже, мені не треба ваших жертв. Мені не треба ваших діл. Мені не треба того, що ви хочете зробити для мене. Ви повинні серцем почути мене. Тому що ми дуже часто з християн віруючих перетворюємося в законників. Ми хочемо постійно виконати волю Божу. Але волю Божу виконати неможливо, коли ти не є поклонником в дусі і в істині. Чуєте? Істина зробить нас вільними, однозначно. Але ми маємо бути поклонниками не тільки в істині, а ще й в дусі. Тому що Слово Боже, дуже багато людей, вони беруть Слово і викручують його під себе. Чуєте? Тому що часто, якщо читати по-людському Слово Боже, воно суперечить само собі. Одне місце суперечить іншому. Одне... І коли людина, беручи Слово, а друга людина теж беручи то саме Слово, стають, вони рубаються цим Словом, і кожен правий. Розумієте? Тому що і це Слово Боже. І це істина. Але Дух. Дух підкаже вам, яким чином це Слово об'єднати. І коли ці дві протилежності, тільки Бог об'єднає вас, давши вам откровення, тоді вивільняється сила Божа. Він розділяє темряву і світло. Це Бог. Але Він об'єднує те в Слові, що взагалі по-людському неможливо об'єднати. Ми часто хочемо зробити правильно, ми знаємо, як краще, знаєте? Кожен з нас думає, ну я церква, це точно, а той, що біля мене сидить, він явно не церква, тому що я бачу, ну, я вам хочу сказати, Бог вибере саме немічне, чуєте? І Він підніме його, Бог підніме, щоб ви не гордились собою. Тому не дивіться на людей, не спіткайтеся об людей і не кажіть, я кращий, чи мені добре, я вже багато знаю, через мене Бог вже стільки діє, а цей, слухайте, Слово Боже ще одне говорить, митники і грішники випереджають вас в Царство Боже. Але це слово стосується фарисеїв, правда? Це ж слово стосується тоді, ті, що кричали, що я знаю Бога, що я вмію. Але давайте подумаємо і згадаємо, що говорить Господь про фарисеїв. І що говорить людям, які слухають фарисеїв. Христос чітко каже, слухайте, що вони говорять. Фарисеї говорили все правильно. Робіть, як вони говорять. Він ще раз підтверджує, фарисеї говорили все правильно. Але не робіть, як вони роблять. Ти говориш, що ти учень Христа. Ти говориш, що ти церква. Христос називає церкву невістою. Чистою невістою. Бездоганною невістою. Ти чуєш, що говорить Господь? Ти можеш до себе примінити саме це? Ти скажеш ні. Це неможливо. Так, абсолютно правильно. Те, що хоче від нас Бог, ми рано чи пізно стикаємося з тим, що ми кажемо, Боже, ти кажеш це зробити, але я визнаю перед тобою.
Я не можу цього зробити. Я не можу простити ворогів. Я не можу цього. Я всіх вже простив. Але оцей, я дуже хочу, я стараюся. Але я чую ту тяжкість в себе, в грудях, цей камінь, який неможливо викинути. Але ти сказав мені це. І я хочу. І тільки буде справжнє бажання вашого серця чисте, і ви признаєтесь перед Богом, що ви хочете і не можете без нього, це станеться. А далі наступний крок. А далі наступний крок. І таким чином це і є ваша дорога по дорозі Христа. Це і є ваша дорога по дорозі Христа. Не дивитися ні на кого. Не слухати нікого, тільки Бога. Тобі добре, ти слухаєш Бога, з тобою Бог говорить, з тобою стільки... Люди добрі, ти такий самий. Ти такий самий. Не дивись ні на кого, просто довірся йому. Вір йому і роби те, що хоче від тебе Бог. Я хочу зачитати ще одне слово. Послання, друге послання Тимофія, третій розділ з першого по восьмий вірш. Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи. Будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, що більше люблять розкіш, аніж люблять Бога. Ну, ми це все бачимо. Це все на вулиці, ми зараз виглянемо через вікно. Там є стільки цих людей. Так, це останні часи. Добре, що ми в тілі Христовому, добре, що ми церква, але слухайте далі. Введених усякими пожадливостями, що вони завжди вчаться та ніколи не можуть прийти до пізнання правди. Ті, що на вулиці, вони не вчаться. А якщо тут не про це навчання говориться, тут говориться про навчання для пізнання правди. Чуєте? Бог. Тільки Бог. Без нього ми нічого не можемо. Це його слова. Ми всі знаємо ці слова. Христос каже, без мене нічого не можете робити. Ви в мені, а я в вас. Це знову ж його слова. Ми всі знаємо. Але з яким серцем? Ми учні, ми вчимося. Добре, давайте візьмемо свій день. Вчорашній, позавчорашній, позапозавчорашній. Ми проживаємо тиждень від зустрічі до зустрічі. Кожен день в нас є урок. І не один урок. Ми постійно приймаємо рішення. Ми постійно маємо думки. Ми є учні. Ми можемо сказати, що кожен раз, маючи перед собою задачу, життєву задачу, чуєте? Ми її рішаємо так і використовуємо для її рішення тільки те, що сказав Бог. У мене є одна знайома, яка до мене приходить, ну, сестра. І вона хоче рішення від Бога, знаєте? І мало того, що вона хоче рішення від Бога, вона завжди його отримує. Тобто ми молимося, і вона отримує рішення. Це тяжко похвалитися ще, що в когось таке є, чесно. Тому що, звичайно, Бог завжди діє. Але там от, молитва і відповідь, молитва і відповідь. Але коли ми починаємо говорити, і вона розказує, тут вона хоче, щоб я вислухав її проблеми, які в неї є в житті. Чуєте? Її. Але коли я починаю говорити, яким чином це можливо рішити, а я не можу інакше говорити, як тільки по слову. Ну, я вже не можу інакше говорити. Вона ставить зразу бар'єр.
Чуєте? Цей бар'єр я не можу переламати. І навіть Бог не може переламати цього бар'єру, поки людина не зробить одного. Не візве до нього. Можна візвати лагідно, тихо, попросити його. Ну потім, коли ти цього не зробиш спочатку, в самому кінці ти будеш кричати в небо, взивати так, і тобі буде все одно, що подумають про тебе навколо. Ти будеш кричати, тому що в тебе це буде останній шанс. Це чудо. І він тобі все одно його дасть. Тому що він любов. Тому що він постійно до останнього чекає цього. Але за період часу від того сьогоднішнього дня до останнього, коли ти будеш кричати до Бога, тому що ти будеш знати, що він є, ти будеш переконаний в тому, ти будеш бачити його дію навколо себе, все одно він буде постійно пропонувати тобі. Чуєте? Не підштовхувати. Він ніколи не підштовхує. Він завжди пропонує. Він каже, вибери мене. Вибери життя. Вибери. Але тоді, в останній момент, коли ти будеш волати до нього, незважаючи ні на кого, ти будеш голий, босий, розчавлений. І це все зробиш ти своїм життям. Ти завжди вільний. Бог завжди тобі лишає право вибору. Завжди. І де б ти не був, як би ти не називався, скільки б ти не знав, він дивиться тільки на одне. Чуєте? На твоє серце. Яке твоє серце? При рішенні будь-якого питання, твого питання в твоєму житті. Яке твоє серце, коли ти зустрічаєшся з людьми? Яке твоє серце? Серце, серце. Ти можеш говорити істину. Ти можеш рубати словом, ти можеш робити все правильно. Але ти маєш бути по серцю, чуєте? Коли щось стається в твоєму житті, і ти перекладаєш цю вину завжди на когось, хто чув урок, коли Надя розказала про Давида і про Саула. Давид був грішніший від Саула, знаєте? Він наламав дров явно більше, ніж Саул. Але чомусь він був по серцю, чому? Він завжди признавав, чуєте? Перед Богом признавав, що він согрішив. Ти визнаєш це? Він людина, але він був по серцю. Ти людина, а ти визнаєш перед Богом. І знаєте, коли ти будеш визнавати і грішити, визнавати і грішити, визнавати і грішити, і це стане легким для тебе, з тобою станеться то саме, що сталося зі мною тут на християнських зустрічах. Бог скаже, покайся, бо ти помреш. Чуєте? Він зупинить тебе. Він буде бачити твоє серце і буде розуміти, що ти пішов не по тій дорозі. Він зупинить тебе і скаже, покайся, бо ти помреш. І ти будеш знати його голос, бо вівці його чують його голос. І ти все одно, незважаючи ні на кого, на тих всіх людей, які стоять в церкві, які знають тебе вже як людина, яка ходить з Богом, тобі все одно, що про тебе подумають. Бо від диявола ти ще знаєш, ти вже знаєш, як протистати, ти вже знаєш, як з ним боротися. Але від Бога ти не течеш. І ти все одно зробиш. Ти впадеш на коліна перед цією церквою і будеш каятись перед ним. Чуєте? Ця дорога в вічність. Вона має початок, але вона не має закінчення. Вона починається тут на землі. Але вона продовжується і після смерті. Тому що вічне життя – це пізнавати Бога. Це говорить Слово Боже. Вічне життя – це пізнавати Бога. А без Христа це неможливо. Христос показав, як це робити. Він прийшов не для того, щоб тільки нас спасти. Він своїм життям показав, як можна жити. Знаєте, якби сатана чітко знав, що... Він же знав, що Христос – Бог, але він бачив, що він в тілі. І він все одно... Він прикладав зусилля, щоб його звести. Чуєте? Спокусити його. Христа. І він встояв. Чому ти думаєш, що ти не можеш встояти? Сам ти однозначно не встоїш. Але ти з Богом. Слово одягнулося в тіло. Ми знаємо це. Христос – це Слово Боже, одягнуте в тіло. Якщо ти народжений згори, і Слово Боже в тобі, то Слово Боже одягнулося вже в твоє тіло.
Все написано. Євангеліє про Христа. Ні, шановний, Євангеліє про тебе. Якщо ти до сих пір не бачиш себе в Євангелії, ти не рухаєшся. Давайте ще зачитаємо Слово Боже. Перше Солунян, 4 розділ, з 3-го вірша. Бо це воля Божа, освячення ваше. Ні-ні-ні, нас тут вчать зовсім інше. Воля Божа – це робити те, як робив Христос. Воля Божа Христос показував, чуєте? Але Слово Боже все ж говорить. Бо це воля Божа, освячення ваше, щоб ви береглися від розпусти, щоб кожен з вас умів тримати начиння своє в святості і честі, а не в пристрасній похоті, як і погані, що Бога не знають. Щоб ніхто не кривдив і не визискував брата свого в якій-будь справі, бо месник Господь за все це. Бо покликав нас Бог не на нечистість, але на освячення. Чуєте? Воля Божа, щоб ми освячувалися. Тому що якщо не виконувати цієї волі, не освячуватися, ви не зможете виконати волю Божу таку, яку робив Христос. Ви не зможете. Ви будете це робити. Ви будете виконувати діла, які творив Бог. Ви будете. Але не освячуючись, ти будеш знову ж виконавцем чогось. Твоє серце буде далі не з Богом. Ти будеш робити все. Ти будеш все правильно робити. Але знаєте, є слово, хіба не іменем твоїм ми робили? Каже, відійдіть від мене, не знаю я вас. Це страшні слова. Це страшні слова. І я знаю, ті, хто зараз називають себе синами і дочками Божими, хто називає себе церквою, він розуміє, про що я говорю. Серце. Бог дивиться на серце. Без того, що ми віддамо своє серце в Божі руки і не дамо Духу Святому вести нас, виконати волю Божу неможливо. Почути голос Бога неможливо. Мати відносини з Богом неможливо. В тебе все стається ривками, знаєш. Почув, сталося, а потім знову. Почув, сталося. Бог каже, живіть вірою. Постійно живіть вірою. Не виходьте з цього стану. Не виходьте. Христос в вас, а ви в Христі, а я в Христі. Кожен себе має запитати. Я себе теж питаю, знаєте? Я себе теж питаю. І коли ти свій погляд направиш постійно тільки на Христа, коли ти будеш йти по цій дорозі, і ці каміння будуть просто... Він буде викидати, чуєте? Христос буде викидати з тебе каміння. Не ти. Ти не зможеш цього зробити. Він буде це робити. Але твоє серце має бути спрагле цього. Ти маєш бути чесний перед собою і перед ним, що я хочу цього. У мене немає іншого виходу. Я вже змучився битися головою в стіну. Я знаю, я чую, я вірю. І нічого. А серце? Воно платяне вже? Церква чиста. Церква в силі, церква, невіста, церква, тіло Христа, чуєте? Не думайте ні про кого зараз, тільки про себе. Тільки ти і Бог. Ти не можеш ні за кого думати, ні за кого. Тільки ти, тільки твоє серце.
Слово. Знову ж слово. Марка, 7 розділ, 6 вірша. А він їм відказав: добре пророкував про вас лицемірів Ісаїя, як написано: оці люди шанують устами мене, серце ж їхнє далеке від мене. Та однак надаремно шанують мене, бо навчають наук людських заповідей. Людина може вчити істину, але лишатися далі людиною. А проста людина без церковних погонів, без ієрархії, просто проста людина, через неї може говорити Бог. Чуєте? І ви повинні чути слово. Слово, яке говорить Бог. Слово, яке облічає і все одно дає вихід. Вихід. Бог завжди дає вихід. Чуєте? Якщо вас загнали в кут і просто вас по цій стіні розмостили, це не Бог. Він завжди дає вихід. І будь-яке пророцтво, яке сказане в ваше життя, якщо воно не дає вам виходу, це не від Бога. Чуєте? Бог завжди дає вихід на зростання. Він облічає, він обрізає ці гілки, і він дає вихід на зростання. Зростання церкви своєї. Щоб церква була в любові, церква була в свободі. Ми ні від, один від одного взагалі незалежні. Ми залежимо тільки від Господа. Але знову ж, ми залежні один від одного. Коли я їхав з одною сестрою, в неї такий дар, я вам кажу, це просто заздрити і не перезаздрити. Я взагалі не знав, що таке можливо. Тобто, коли ти дивишся на людину і бачиш, що ну, просто Бог тобі відкриває, що це людина, я кажу, ну давай помолимося, щоб в мене був такий самий дар, як в тебе. І знаєте, яка була відповідь? Каже, ні, він не дасть цього дару тобі. Тому що якщо кожен з вас буде мати всі дари, ви не будете залежні один від одного, ви не будете церквою. Тіло Христове, воно з'єднане суглобами. Є око, яке бачить, є вухо, яке чує, є рука, ліва, права. І нічого не замінить їх, чуєте? Ніякий інший орган не замінить їх. Так само і в тілі Христовому. Ми залежимо тільки від голови, тільки від Христа. Але ми один без одного теж не можемо. Ми любимо один одного тільки через Христа. Тому що я бачу Бога в тобі, а ти бачиш Бога в мені. Я хочу отримати від Бога. Але Бог завжди діє по-різному. Він говорить через слово до мене. Він говорить через думку до мене. Він говорить через сестру до мене. Але ми часто не чуємо його, тому що ми не приймаємо від людини. Чуєте? Тому що від цієї сестри чи від цього брата точно Бог не буде говорити. Ні, шановний. Якщо в тебе чисте серце, якщо ти спраглий, ти завжди почуєш Бога. Чуєте? Ти завжди почуєш Бога. Тому що він до тебе в старому заповіті, до пророка, говорив навіть осел. Тому що він взагалі не хотів нікого слухати. Тому що надимався. Не надимайся ніколи. Не надимайся. Бог прославиться через тебе. Він обіцяв це. І він прославить тебе. Він обіцяв це. Але вся заслуга тільки на ньому, чуєте? Тільки його. Вся слава тільки його. І якщо ти будеш говорити сьогодні «Слава Україні», а завтра «Слава Богу», слово твоє буде судити тебе. Чуєте? Думай, що ти говориш. Ти вже багато знаєш. Ти розумний чоловік. Ти себе контролюєш. Ти повинен, будучи вже і називаючись учнем Ісуса Христа, бути ним, а не приходити і списувати, не приходити просто на читання лекцій і виходити з знаннями, які ти не знаєш, як примінити в житті своєму, в першу чергу. А потім казати, щось не так, щось не виходить. Знаєте, якщо ти з Богом і щось не виходить, так, в тебе може щось не виходитися. Сьогодні, тому що сьогодні тебе не вийде, завтра вийде. Тому що Бог, коли ти йдеш по його дорозі, змінює тебе постійно.
постійно. Його слова: кожен учень, вдосконалюючись, буде як його вчитель. Чуєте? Кожен учень, вдосконалюючись, буде як вчитель. Якщо ти учень Христа, і в тебе щось не виходить, але ти покладаєш надію тільки на нього, і ти віддаєшся тільки в його руки, і серце твоє спрагле, чисте, і тріпоче при тому, коли ти відчуваєш Бога, ти переможець, чуєш? Навіть якщо ти зараз в поразці, ти переможець. В духовному ти вже переможець. А завтра духовне стає реальністю твоєю. Завтра Бог, Він, це Він буде все робити. Ти собі навіть не уявляєш, що тебе чекає. Ти собі навіть не уявляєш. І я говорю це як людина, яка живе з цим. Чуєте? Теж не постійно. Теж я уступаюся. Ця проповідь сьогоднішня, вона в першу чергу до мене, повірте мені. В першу чергу до мене. Але ви церква, ви учні. Бог любить. І Він застерігає. Просто застерігає і вчить. Ви багато знаєте. Ви багато знаєте. І я дивуюся тим людям, які на вулиці зустрічаєшся з ними. Ти говориш, вони кажуть: ми знаємо. Я це розумію. Але коли в церкві, в нашій церкві, я чую: ми знаємо? Ні. Ми маємо жити цим, чуєте? Ми маємо жити цим, ми маємо використовувати це в кожному моменті нашого життя, в кожній події. Ми маємо приходити сюди і хвалитися, яким чином Бог, чуєте? Бог зруйнував ті обставини, які стояли величезною мертвою стіною, яку неможливо зруйнувати. Це Він зруйнував, не ви. Не надимайтеся. Це Він. Але ваша заслуга в тому, що ваше серце було чисте, ваше серце спрагле. Ви хочете довіритись тільки йому. Ви бачите тільки його. Ви не оглядаєтеся назад, тому що вчора і позавчора ви падали. Ви були в такому болоті, що стидно комусь сказати. Але зараз ви стали до плуга. І Христос каже: не оглядайся. Ти чистий. Чуєш? Тільки раз, сказавши: Боже, це я признаю, я винуватий, і Він очистить тебе. Це Він. Він завжди тебе підніме. Він завжди тебе очистить. Він завжди тобі дасть підбадьорення. Чуєте? Завжди дасть підбадьорення. Навіть якщо ти сьогодні проснувся зім'ятий, в паніці, тому що не знав, що говорити. Чесно, без слова, без нічого. Завжди. Навіть якщо ти отримав 2 дні тому назад такий урок і казав: Боже мій, як я міг. Це Він відкрив тобі, що ти зробив неправильно. Але Він сьогодні послав людей, які сказали, що це не так. Я знаю, що це так. Я вірю в Бога. Але це, знову ж, Бог послав цих людей, які словом підбадьорили тебе. Все Він. Чуєш? Ти всьому, всюди будеш бачити тільки Його. І тоді це буде те, що хоче Він. Ти будеш являти синівство. Ти будеш вчитися. Ти будеш Його сином. Давайте прославимо Його.